І далі про сучасне мистецтво. «Я – це море» – сміливий фотопроект, для якого роздяглися 3 тисячі людей. Фотограф Спенсер Тунік прославився знімками тисячі голих людей, яких знімав по всьому світу. Один із найяскравіших і найчисленніших перформансів відбувся у англійському місті Кінгстон-апон-Гала. У ньому взяли участь 3200 оголених людей, тіло яких було повністю покрито синьою фарбою. Фотопроект отримав назву «Море Гала». Дана інсталяція – один із найбільших проєктів, які створював митець. Різні відтінки синього на шкірі і вигини людського тіла повинні були створити ефект повені у місті. Варто визнати, що виглядало це більш ніж переконливо.